Так, ну і як обіцяли, ми починаємо зі скандалу довкола Софійської площі, який не те, що не вщухає, він триває. Ми теж пильно, звісно, стежимо за цією темою. Нагадаю, реперка Альона Альону вже викликали до поліції. Вона вже запостила, до речі, відповідний пост. Ми його дещо пізніше покажемо вам. І Мінкульт теж подав свою заяву до правоохоронців. Там, кажуть, автівки їздили у буферній зоні ЮНЕСКО без жодного узгодження з міністерством. І прямо зараз з нами на прямому зв'язку міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Пане Олександре, вітаємо. Про матеріальні збитки ми знаємо, це 50 тисяч гривень на відновлення бруківки, так? А які культурні збитки, враховуючи те, що це саме буферна зона ЮНЕСКО? Ну, 50 тисяч – це помити, мабуть. Угу. А от стосовно того, скільки коштує сама бруківка, яка шкода завдана заповіднику Софійському, ми визначимося. Я думаю, що в першу чергу мова має йти про реконструкцію всієї площі. Так само, як і про з'ясування обставин, за яких такі дозволи не надавалися і за яких площа має, в принципі, використовуватися для культурних чи будь-яких інших подій. Бо ніде в Європі, де навіть відбуваються зйомки на історичних пам'ятках, ви не знайдете такої простої процедури, яка існує на сьогоднішній день стосовно буферної зони, коли там відбуваються не тільки оці дріфти, але й багато інших заходів, наприклад, якихось ярмарків, коли вбивають колишки в бруківку і стоять туалети на цій площі. Тобто це не було б щастя та нещастя, допомагає привернути увагу до того, яким чином використовуються історичні місця в Києві і взагалі по Україні. Тому ми налаштовані серйозно для того, щоб підняти і вирішити питання, в тому числі і реконструкції Софійської площі, яке давно вже назріло, і яке ми постійно ставимо, і заповідник про це говорить вже багато років, тому що стан цієї бруківки не тільки в тому, що її забруднили, але й взагалі в тому вигляді, в якому вона перебуває, вона на сьогоднішній день не має перебувати. Тому будемо ставити питання більш серйозно, в тому числі і до тих, хто допустив цю історію. Пане Олександре, доки не прийшли до реконструкції безпосередньо цієї площі, яким, на вашу думку, є адекватне покарання для порушників, які все ж таки влаштували цей дрифт на Софіївці? Багатомільйонні штрафи і кримінальне провадження. Так, а скажіть, будь ласка, от ми бачили вчора фотографію, там, де були поліцейські, начебто, і була огорожа. Як це можна пояснити, і чи буде якась розмова ще проведена із поліцією так само? Тому що вони ж не могли не бачити цього, коли саме зйомка відбувалася. Ще й за буквально так, за 100 метрів від Володимирської 19, так. Ми звернулися, ну, ми не можемо зараз відповідати за всіх в цьому питанні. Ми звернулися до правоохоронців з проханням розібратися в цій ситуації. Будемо чекати на відповідь і безперечно інформувати всіх стосовно того, хто, власне, винен в цій ситуації. Але якщо ті, хто в ній винен, готові в діалозі добровільно піти на зустріч і розпочати реконструкцію площі, ми завжди раді. Так, а ще одне питання. Зараз будемо зачитувати реакцію і пост Альони Альони, яка брала в цьому участь. Ви, як міністр культури, що можете сказати, чи повинна вона за це так само відповідати, тому що їй не дійшло запрошення, щоб вона пояснила свою поведінку і своє порушення? Я думаю, що вона, по-перше, виконала мінімально необхідний рівень робіт, який вже вона працювала. Так, ми бачили. З приводу відмивання бруківки, але в даному випадку мова має йти про тих, хто організовував в першу чергу, а не про учасників цієї акції. Тобто відповідальним має бути або продакшн, або ті, хто замовляв. Слідство має з'ясувати, хто, власне, підбив і Альону, і всіх інших брати участь в цьому процесі. Єдине, що в мене питання, безперечно, до Альони, чи розуміла вона, що на площі такий спосіб не їздять. Але, слава Богу, виправилася. Так. Так. В мене ще одне запитання. Тривалий час в буферній зоні ЮНЕСКО був паркувальний майданчик. Зараз, принаймні, такого вже немає. Тим не менше, тобто паркуватися можна, а їздити не можна. Виходить так?
Ні, хочу одразу пояснити. Сама площа належить не до відповідальності заповідника. Вона знаходиться в буферній зоні. Це відповідальність міста. Власне, місто має утримувати площу, і воно знаходиться на балансі міста. Тому про всі ці парковки ми неодноразово місто повідомляли, що так не личить, цього не повинно бути. Але ви бачили впродовж багатьох років, як місто реагувало на ці звернення. Я перепрошую, мушу бігти працювати. Гарно. Так, дуже дякуємо вам за ваш час. В принципі, знайшли час поговорити з нами і відповісти на ці запитання. З нами на прямому зв'язку був міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Ми обговорюємо резонансну подію на Софійській площі, яка сталася позавчора.